Вона Кисяка, привіт. Все позамітав, все, приніс поїсти. Трошки я, друзі, відійшов, тут траву покосили. Люди добрі, бо вже таке Щеїк приніс, а ну як вона мене зустрічає. Привіт, ну зараз треба полежати. Привіт, мої манюськи. Привіт, привіт, лягай. Лягай, бачите? Привіт, треба почухати. Все, мої люди добрі. Катруся померла. Похоронили її. Хлопчик мені допоміг. Ой. Чого я не викладав отак? Дуже мені важко. Це скучає. Друзі, хто має можливість, допоможіть. Там ще 2 собачки маленьких, я вам покажу. Викинув теж хтось. Карта в шапці профілі, друзі. Не будьте байдужими.